цього тижня у стінах природничо-географічного факультету Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького відбувся профорієнтаційний захід для старшокласників міських шкіл. На ньому потенційні абітурієнти змогли отримати вичерпну інформацію про спеціальності, які є на факультеті. Ми пригласили випускників мелітопольських шкіл і, звісно, ліцею творчості, з яким ми плотно співпрацюємо. І наші преподаватели, це доценти, професори кафедр, розповідають сьогодні о спеціальностях, о професії, які можна отримати по окончанні нашого факультету. І, звісно, як правильно трудоустроїтися, щоб ця професія приносила удовольствие. Також школярам повідомили, що на факультеті у майбутньому навчальному році будуть відкриті нові спеціальності. Очень хочется сказать такой момент, что у нас открываются новые специальности, которые не являются педагогическими, не являются классическими специальностями. Это археология, право, геология, которые уже не носят характер как учитель географии, то есть они востребованы. Мы живем в такой области, которая является геологическим памятником. Здесь очень много памятников геологии. Ну и, конечно, мы не забываем о физическом воспитании. У нас есть кафедра специальная, которая выпускает не только учителей физического воспитания, ну и знаменитых спортсменов. Пример – Евгений Хачериди, наш выпускник. Представники природничо-географічного факультету МДПУ імені Богдана Хмельницького зазначають, що їх викладачі завжди в курсі нових освітніх тенденцій та прикладають максимум зусиль, щоб студенти були активними учасниками наукової спільноти.